Так. Ну, давайте, приклади всіляких алгебраїчних систем. От, тут я сподіваюся на якусь інтерактивність з вами, те, що сидите, мовчите, і я тільки язиком, значить, утомити. Давайте розглянемо множину натуральних чисел і операцію додавання. Нагадую, в мене множина натуральних чисел починається з одиниці, а не як в Андрія Вячеславовича. Яка це буде алгебраїчна система? Моноїд. Ну, так, а що буде нейтральним елементом? Це до кого питання? Ну, до всіх. Хто стверджує, що це моноїд? Ша було вигадано. А, ми без нуля розуміємо? Ми без нуля. А, ну тоді це, по ідеї, напівгрупа. Це, звичайно, напівгрупа. Тому що операція додавання асоціативна, ну, множення натуральних чисел, очевидно, замкнене відносно додавання, тут уточнення не требується, не вимагається, так? Операція асоціативна, але нейтрального елемента немає. А от якщо я візьму множину цілих невід'ємних чисел з нулем, от тоді це буде не просто напівгрупа, а вже чесний момент. Нуль буде виступати. Доводить додавання шкоди до цього. Да. Слушне зауваження. Комутативна напівгрупа і комутативний моноїд. Не може нічого сказати. Окей. А якщо я візьму множину натуральних чисел відносно операції віднімання, що ви можете про таку систему сказати? На тебе нуль. А чому дорівнює 1 мінус 2? Мінус 1. А це натуральне число? Ні. А може ціле невід'ємне? Так. Ця система не є алгебраїчною системою, тому що множина цілих невід'ємних, чи натуральних, чи як би тут не малював, не є замкненою відносно віднімання. Тобто це не алгебраїчна система. І таке теж буває. Так? От. Окей. Якщо я візьму множину цілих чисел відносно віднімання. Ну, вона вже замкнена відносно віднімання. Да? Різниця будь-яких цілих чисел – це ціле число. От. Ну що? Що це буде? Ну, якщо так плюс – це однієва група, а мінус – цілі числа – це Давайте, значить, я вам ось ці типи алгебраїчних структур не просто так виписав саме в такому порядку. Так? Бачите, там кожна наступна у нас складніша за попередню. Ви вимагаєте більше. Починайте перевіряти з перших властивостей, так? Перше, що ми перевіряємо – замкненість. Замкнена – замкнена. Чудово. Друге, що ми перевіряємо – асоціативність. Асоціативність. Ну, тобто, якщо ви візьмете А мінус Б мінус С, або ви візьмете А мінус Б мінус С, у вас співпадають результати? Так. Для будь-яких А, Б і С. По-моєму. Ну, давай дужечки розкриємо. Давай. А мінус Б плюс С. А мінус Б мінус С. Так що, співпадають результати? Крім шкоду. Не співпадають.
віднімання не є асоціативною операцією. Чесно кажучи, воно і не операцію не дуже тягне, тому що це просто, ну як це, обернені подивання. Ну, тим не менш, можна розглядати як операцію, і виходить, що ця штука є замкненою системою, тобто це алгебрична система, але це навіть не напівгрупа. Що не виключає наявності якихось інших цікавих властивостей. Ну, скажімо, тут всі елементи будуть оборотними за відніманням. Тобто нейтральний елемент у вас є за означенням нейтрального елемента. Але нема асоціативності, все, не напівгрупа, не минує, не група, взагалі нічого. Не? До речі, з нейтральним елементом це погарячково. Ну, А мінус 0 дорівнює А, а 0 мінус А не дорівнює. От, відповідно, тут є праві нейтральні, а лівих нейтральних не існує. Так? Окрім елемента 0, в якого є і правий, і лівий нейтральний, він сам до себе обернений. Ось, коротше, ну бачите, вже не так все очевидно. Треба перевіряти всі наші властивості. Ось. Окей, давайте множення розглянемо. Якщо візьмете множину натуральних чисел за множенням, що це буде? Ну, замкненість є. Замкненість є. Асоціативність теж є. Теж є. Нейтральний елемент? Ну, так. Одиниця теж є. Комутативність теж є. Обернені елементи? На яке натуральне число треба помножити двійку, щоб одержати одиницю? Ні на яке. Так, не одержимо. Так, тому це комутативний модуль. Окей, якщо я розгляну множину цілих невід'ємних чисел із множенням звичайним, що це буде за структура? Тепер нейтральний. Замкненість є. Замкненість є. Асоціативність є. Є. Комутативність є. Є. Нейтральний елемент. Як була одиниця, так і залишився. Є. Наявність нуля, ну, нуль є. Нуль є. Комутативний моноїд з нулем. Так. Окей. Якщо розглянути множину раціональних чисел відносно множення, замкнена, асоціативна, одиниця залишається нейтральним елементом, комутативне, чудово, чи існують нас обернені елементи? Там, ну, це знайомо. Так от, існують майже для всіх елементів, окрім нуля. Тому що на ноль ділити не можна, як ми пам'ятаємо, так? От. Відповідно, от є один єдиний елемент серед ось цієї нескінченності, для якого не існує оберненого елемента. Ну, будь-який інший елемент взяли чисельник зі знаменником, перевернули, ось вам обернений, так? От. А в нуль не можна. От. Це робить цю систему знову-таки комутативним моноїдом з нулем. Так? А от якщо ми розглянемо множину, яка традиційно позначається тою зірочкою, значить зірочка згори позначає множину елементів, які обертаються за умноження. Тобто в нашому випадку це буде множина Q без числа 0. Чим тоді буде система Q зірочкою і множення? Так, ну спочатку треба перевірити, що на замкненість зберігається. Але ну, це більш-менш очевидно. Якщо ви множите два нульових елементи, два ненульових раціональних числа, ви одержуєте ненульове раціональне число. Так? От, відповідно, замкненість зберігається, асоціативність успадковується, одиничка присутня успадковується, от, комутативність успадковується, і всі елементи обертаються. Да, ось це виходить вже або лево.
Бачите, скільки кроків нам довелося зробити, щоб дійти до першої абулової групи? От. Хоча, насправді, якщо там Z з плюсиком розглянути, це теж була б абулова група. От. Так. Окей. А мене ще такого випису написало. Давайте розглянемо лишки за модулем M. Ну і тут плюс – це додавання за модулом M, звісно, так? Тобто це не звичайне додавання, а це додавання лишків. Що це за структура? Ну, вона замкнена. Вже... От як тільки робите за модулем M, стає замкнена. А там же нуля нема, правильно? В цій... Ой. А число M, якого стачі відділення на M дає, так? Ну і тут є. Це множина чисел від 0 до n-1, які ми інтерпретуємо як представники класів еквівалентності, які називаємо лишками. Так? Да, тут насправді все подобається. Воно замкнене, тому що по модулю M у вас знову-таки будуть всі елементи від 0 до n-1. От. Вона асоціативна, вона комутативна, є нейтральний елемент 0. Так? І є обернені елементи, ну, мінус намалювали перед елементом, він сам став оберненим. Так? Тобто це абулова група. Окей. Якщо розглядаємо лишки за множенням, ну і множення тут теж буде за модулом M. Що це у нас буде? Не всі елементи множини за T обертаються. У нас є навіть критерії, які елементи обертаються. Які елементи обертаються? Взаємно. Бачите, третій курс ще щось пам'ятає. Вам теж було б непогано. Так, тобто тільки ті елементи, які взаємно прості з M, обертаються. Так? Не всі елементи взаємно прості з модулем. Навіть якщо модуль простий, у нас залишається один клятий елемент, який не обертається. Який? Нуль. Нуль ніколи не обертається в числових множинах. От. Якщо тільки це не якась специфічна операція на кшталт додавання. Да? Так, значить, відповідно, це буде комутативний моноїд. От. А от якщо ми розглянемо те, що називається спойлер-спойлер мультиплікативною групою кільця за Т. За операцію множення. То яка ж тут буде операція? Да? Зірочка означає, що ми обираємо тільки ті елементи, які обертаються. А це виходить та половина. Тому що вона за побудовою буде абуловою групою. Ну, абулова, тому що операція комутативна, а група, тому що ми обираємо тільки такі елементи, які обертаються. От. І там єдине, що залишається, це довести, що вона відносно цієї операції замкнена, тобто, що це буде, власне, дійсно алгебрична система. От. Ну, це знову легка вправа для читачів. Берете два елементи, які взаємно прості з модулем, множите, чи може результат бути не взаємно простий з модулем? Не може. Там одразу все це заперечує, і лемма Безу заперечує, і основна теорема арифметики заперечує, ну, коротше, не можна. Ось. Так, розібралися? Давайте щось більш веселе розглянемо. Розглянемо множину квадратних матриць, яких елементами є дійсні числа. Серед усіх нескінченної кількості позначень, я буду використовувати ось таке. Тобто в матриці розміру n на m коефіцієнти здійснених чисел. І операція додавання. Яка структура? Ну, то точно не буде. А, ні, структура. Або,
Ну, ще раз. Сума двох матриць однакового розміру. Сума виконується по коефіцієнту, так? Буде це матриця такого самого розміру? Ну, так. Буде, значить замкнене, чудово. Асоціативність є? Так. Да. Ну, оскільки сума матриць визначається по координатам, ну, а координати – це дійсні числа, ну, для них додавання асоціативне. Значить, і для всієї матриці воно теж буде асоціативне. Чудово. Чи є у нас нейтральний елемент? Є. Матриця – матриця, яка складається виключно з нулів. Вона є нейтральним елементом. Ви додаєте її до іншої матриці, нічого не зміниться, так? Чи є у нас обернення за додавання? Берете мінус перед матрицею, ставите і все, так? Всі числа поміняли знак і сума з оригінальною матрицею стає нульовою. Ну і комутативність знову успадковується від операції над дійсними числами. Тобто ця структура буде абелевою. Я ще раз акцентую, чому дослідники абелевих груп використовують саме адитивну форму запису. Тому що яке додавання не візьме, от, буде вас абелева група. От. Ну, не завжди, да, там є напівгрупа, але тим не менше. Окей. Якщо ми візьмемо матрицю розміру n на n над дійсними числами і операцію множення матриці. Ну, множення не комутативне, але асоціативне і замкнене. Ну, давайте так. Якщо ви множите квадратні матриці розміру n на n, результатом буде матриця розміру n на m. Тобто замкненість є. Окей. Чи є асоціативність? Є. Можна довести, це насправді зовсім не очевидно, враховуючи, як вводиться множення матриць. Так. Але в принципі, якщо ви візьмете добуток трьох матриць, чесно розпишете подвійну суму, яка рахує елементи результату, ну, от, ви побачите, що дійсно пофіг, в якому порядку дужечки розставляти. Тобто це, ну, вже не просте твердження, його треба дійсно доводити, але асоціативність виконується. Окей, нейтральний елемент – одинична матриця, тобто матриця з одиницями на діагоналі, нулями в усіх інших елементах, він теж існує. Обернені матриці існують не завжди. Так. Якщо у вас матриця з коефіцієнтами дійсними числами, яка у нас умова обертання? Щоб детермінант не нульовий. Не дорівнювало нулю. Якщо коефіцієнти будуть, скажімо, з Zn, такі матриці теж існують, там умова обертання, щоб детермінант був оборотним. Тобто не просто не нульовим, а оборотним. Це більш сувора вимога. От. Колись в курсі на третьому якраз з криптологами ми до цього дійдемо. От, будемо рахувати кількість оборотних матриць над кільцями. От. Так, ну відповідно це в нас виходить некомутативний моноїд. Так? Питання. А у нас матриця з нулів, яка в неї оборотна? Ніяка. Ну так, чому це тоді абелева? А я не кажу, що це абелева група. Чому абелева? А зверху обертання не по множенню, а по додаванню. Там обернена матриця до А – це мінус А. Обернена матриця до нульової – це мінус нульова, тобто нульова. Перевірка. 0 плюс 0 дорівнює нулю. Збігається? Збігається. Власне, ну, це окремо доводиться. Обернене до нейтрального елементу – це завжди сам нейтральний елемент. Так. Тобто, якщо в тебе тут оберненим є нульова матриця, вона обернена сама до собі. Нейтральним є нульова матриця, то вона обернена сама собі за цією операцією. Якщо тут нейтральним елементом є одинична матриця, обернена за множенням одиничної матриці буде одинична матриця. Легко перевіряється, знову таки. Так? Ну, це будь-де працює. От. Ну і знову таки, якщо ми розглядаємо множина, яка позначається як GL n від r, множина квадратних матриць з дійсними коефіцієнтами, яких визначник не дорівнює нулю. Називається загальна лінійна група. Назва вже спойлерить,
Про що ж, яку ж структуру за множенням буде утворювати ця множина матриця? Ну, оскільки множення матриць не комутативне, це буде просто група. Ось. До цієї штуки ми ще колись повернемось. Не в цьому курсі, але в принципі. Корисно знати, що вона існує. Да, тобто множина усіх оборотних матриць, вона має спеціальну назву, це важлива, важливий об'єкт на майбутнє. Там, окрім загальної лінійної групи, ще спеціальна лінійна група. Це матриці, в яких визначені до рівня одиницю. От. Я про неї згадаю ще в нас. Але потім. Так. Мет? Не. Мет. Окей. Зараз подивимося. Там, здається, останній пак приходив. А, ні, не останній. А нуль, він же завжди єдиний, правильно? А, якщо він є, то він єдиний. Ага. Але це треба строго доводити. Це, по-моєму, виводиться з його наявності чи щось таке. А, от, я сьогодні ще встигну перейти до властивостей елементів моноїдів, і там подивишся, як це треба доводити. Тому що, взагалі кажучи, ці задачі виносяться вам на практику. Так, важливі штуки. Якщо ми розглядаємо множину усіх відображень на одній множині. Тобто є множина x і кардинальний степінь, хто не пам'ятає, не пам'ятає. Це у нас буде множина усіх відображень з x на x. І операцію, яку ми розглядаємо, це композиція. Представляєте f уже, і це типу множення відображень f уже. Яка структура? Так, замкненість. Чи є композиція відображень такого виду відображенням такого виду? Так. Так. Тому що входи і виходи співпадають. Якби не співпадали, було б горе. Там би композиція не існувала часто. От, окей. Чи є воно асоціативним? Так. Да. Ну, f і g від h, в якому порядку не рахую, результат буде однаковий. Окей. Не довели, але свято віримо, що це дійсно асоціативна операція. По секрету, для багатьох структур саме доведення асоціативності – це якийсь лютий треш. Тобто всі інші операції, ну, властивості, вони там легко якось перевіряються, але саме асоціативність. Там треба сидіти і розписувати просто все. Ми віримо з огляду на наш попередній досвід, так що композиція в нас асоціативна. Чи є в нас нейтральний елемент? Тобто такий елемент, що є від f від x дорівнює f від e від x і дорівнює f від x. Оце фактично запис є на f, а тут буде f. Так, я вам написав, перепрошую. Це якраз буде композиція f на e, а це буде композиція e на e. Ну що, існує у нас таке? Ну, да. Таке відображення? Порожнє. Да, порожнє відображення існує? Помножити на одиницю. Причому множити на одиницю, божечки. Воно називається тотожнє. Да? То у вас є від х до від х. Тотожні відображення. Існує таке? Існує. Виконується ця штука? Виконується. Да? Тобто нейтральний елемент у нас є. Окей. Обернені елементи. Тобто фактично це будуть обернені відображення. Так? Ну, f мінус перші. А вони для всіх f існують? А для яких існують? Для
Як тільки ваше F, ваше відображення, перестає бути ін'єктивним, жодного оберненого відображення для нього не існує. Тобто обернене відношення буде існувати, але воно не буде функціональне. Так, відповідно, це буде не відображення. Тому не для всіх функцій у вас існують обернені функції. Так? Тому ця штука... А, ще комутативність треба перевірити. F від G від X співпадає з G від F від X? Ні. Не комутативно. Все. Значить, ця штука у нас що моноїд? Не комутативний моноїд. От. Всередині цього моноїда є підкласи, підструктури різних форм, типів відображень. Головним для нас буде ось така. Беремо множину, яка називається спойлер, симетрична група підстановок. Це множина таких відображень, які є біективними. Це би прикладка просто не було. Це були флешбеки на прикладку. От. Це один з надважливих просто об'єктів в абстрактній алгебрі в принципі. Тому що, як я сподіваюся, я вам доведу через дві лекції, насправді будь-яка група, яка в принципі існує, вона еквівалентна якійсь підгрупі цієї групи. Тобто, насправді, все, що існує, це симетричні групи підстановок і їх внутрішня структура. Ось. Так от, ну, власне, спойлер-спойлер, ця штука є неабеловою групою. От. Чому? Тому що, згадайте, знову про минулий семестр, якщо F – об'єктивне відображення, то обернена до нього відношення теж є об'єктивне відображення. Так. Композиція об'єктивних відображень є об'єктивним відображенням, тобто ця множина функцій замкнена відносно композиції, успадковує асоціативність, успадковує нейтральний елемент, ну, тотожні функції є бієкція, очевидно, так? От. І кожен елемент має обернений. Все, воно володіє усіма особистостями, і це виходить група. Ну, так, вона не абелева. От. Можна побудувати такі системи, ну, відображень об'єктивних не всіх, і де буде виникати комутативність, але це вже таке, знаєте, конструкти всередині. Так. М'я? Да. Окей. Ну і давайте останню річ. Беремо булеон якоїсь множини. І беремо, наприклад, операцію об'єднання. Що ви можете сказати про цю алгебраїчну систему? Чи не систему? Ми ще не дивимося. Замкнена. Замкнена? Так. Ну, якщо берете дві підмножини нашої множини і об'єднуєте, ну, елементів не з множини А виникнути не може, так? Знаєш, об'єднання теж вам дає якусь підмножину множини. О, замкнене, чудово, це алгебраїчна система. Асоціативність. Так. Виконується. Ми це постулювали, щоб... Так, добре, в другій лекції з дискретки, так? Ну, чудово, знаєш, вже не півгрупа. Чи є в нас нейтральний елемент? Хорош. Просто... Так, ну, тобто, якщо ви берете... Ну, а, не можна, так? Ви об'єднуєте з порожньою множиною або порожню множину. Об'єднуєте з B, ну, виходить у вас B. О, це нейтральний елемент за цією операцією. Чудово. От. Може, у вас є обернені множини? Ні. Тобто берете якусь множину, об'єднуєте з якоюсь іншою множиною, одержуєте порожню. Нема. От. Да, тут взагалі, тут тільки порожня множина, як і будь-який нейтральний елемент, має обернення. От нейтральні елементи, вони обернені самі собі завжди. А всі інші множини не мають обернених принципів. Ну, що тоді виходить? Якийсь моноїд?
Комутативне чи ні? Да. Що да? Комутативне. Чай чи кофе? Да. Комутативне. О. Окей. Питання на засипку. А може тут є нуль? Чи є така множина, що ви об'єднуєте з нею якусь іншу множину і одержуєте ту саму множину, яка була? Універсум, але його тут нема. Ну, універсум, по факту, але його тут нема. Та ти ж не усі можливі множини розглядаєш? Ну, я ж кажу, що його тут нема. А це що? Якщо ви візьмете множину А саму по собі, вона є власною підмножиною, так, відповідно, вона є елементом свого булеану, і ви будете об'єднувати її з чим завгодно, і одержувати ту саму множину, так, власне, А об'єднати з Б завжди буде дорівнювати А, тому що Б – це підмножина А, так? Значить, А буде нулем цієї системи. Та-да. Ну і погодьтесь, дуже неочевидно, коли порожня множина, яка виглядає як нулик, є одиничкою, а А, яка, типу, все на світі, да, виглядає як нулик. Ось. Окей. Беремо операцію різниці двох множин. Може, хоч замкнена. Це віднімання було не замкнене нейтральних числа. А тут? Ну, да, замкнене. Воно ніщо. Ні, ну воно все ж замкнене, тому що, ну, якщо ви віднімаєте дві підмножини множини А, ну, знову таки, новим елементом нема звідкіля взятися. Так? Тому результатом буде підмножина множини А. За межі булану ви не вийдете. Але навіть асоціативності у вас нема. Нейтральних елементів у вас нема, в принципі. Так? Бо віднімати з одного боку і з іншого боку – це зовсім різні штуки. Так? От. І, відповідно, це вирішено, що це не напівгрупа. От. Тому що не асоціатив. Окей. Давайте розглянемо операцію симетричної різниці. Ну, замкнена. Замкнена. Да, нікуди діватися. Да. Асоціативна. Асоціативна. Кому? Ми це не доводили, але ну, десь рядочки 8, і ви доведете, що вона асоціативна. Комутативна? Да. Комутативна. От. Чи є в нас нейтральний елемент? Тобто такий елемент, що виконується ось таке, такі співвідношення. Шукайте серед підмножин множини А. Порожня. Порожня множина. Да. Да. У вас є порожня множина, яка, ну, робите симетричну різницю, нічого не змінюється, так? Тобто це нейтральний елемент, чудово, значить вже щонайменше комутативний моноїд. Ну, давайте тепер подумаємо, чи існує у нас такі елементи, ну, тобто такі підмножини, що буде виконуватись ось така система рівнянь. Тобто чи обертаються наші множини відносно симетричної різниці? Асиметрична різниця А, то це, по-моєму, буде порожня множина. Так. Да. За симетричною різницею кожна множина обернена сама собі. От. І насправді, ну, воно виглядає доволі дикувато, але якщо ви згадаєте операцію XOR, булеву, і табличечку, яка співвідносить операції на множинах з операціями над бітами, ну, симетрична різниця відповідає XOR. XOR – це теж операція. XOR А дорівнює нулю завжди. Чому б не дорівнювало А?
Тобто з ексором кожен елемент обернений сам собі. Вот. І виходить, що ця штука – це абелева група. Доволі весело. Але ж порівняйте, та різниця взагалі не півгрупа навіть. Така різниця – абелева група. Поважний елемент теорії алгебри. От. От. Ну, про що це нам все в сукупності говорить? Що перед тим, як стверджувати, що якась система володіє якимись властивостями, треба все перевіряти. Воно може бути зовсім неочевидним, як в цьому випадку, наприклад. Так? От. Воно може вам здаватись очевидним з огляду на ваш попередній досвід, бо ви все життя працювали з числами, але я знову повторюю своє питання про те, як визначається додавання дійсних чисел. Я хочу, щоб ви на цим дійсно подумали. Тому що, ну, це не очевидно. От. І дуже часто, коли ви вводите якісь додаткові обмеження на ваші елементи, ваші властивості можуть або змінюватися, або просто пропадати. Чи навпаки з'являтися, якщо їх не було. От спеціально матриці. Да, от у вас тут матриці утворюють за додаванням абелеву групу. Якщо ви навіть будете розглядати матриці не квадратні, а там прямокутні, вона все одно буде утворювати абелеву групу. Але як тільки ви дозволите матриці різного розміру, ця штука взагалі перестане бути алгебричною системою, тому що у вас додавання матриць різного розміру не визначене. Так? О. Тобто за цими речами треба слідкувати. Власне, все, на що направлена абстрактна алгебра, от є початкові умови, ви їх перевіряєте, і якщо вони виконуються, то далі всі наслідки з них, а в нас буде 6 лекцій неперервного виведення наслідків з цих 4 початкових умов, фактично, да? Замкненості, асоціативності, нейтральних елементів і оборонності. От. І це ми так, знову-таки, по поверхні пошкрябаємо трішечки. От. Так от, якщо початкові умови виконуються, то все наступне теж виконується. Тому за початковими умовами треба слідкувати. Ось. Так, ну давайте тут теж паузу зробимо.